ніч яка місячна, зоря наясная, видно хоч голки збирай. Ах, вийди, коханая, працею зморена. Мамо, третя година ночі, що ви тут робите, га? Хоч на хвилиночку, гай. Тепер понятно. Оце ви випили цілий бутильок горілки і навіть не закусювали? Невісточко моя Люба, ну ти ж знаєш, я ж на дієті. Хороша у вас дієта, мамо, хороша. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку вгадай.